Шестеро волинян, які повернулися в Україну під час обміну військовополоненими 31 січня, служили в одному батальйоні. І усі разом потрапили в полон 22 травня 2022 року під Донецьким лиманом під час наступу росіян, розповів телефоном Суспільному Юрій Москалюк, який служив разом із звільненими волинянами і був у полоні до 6 липня 2023 року. Як повідомив на своїй сторінці у Фейсбук начальник обласної військової адміністрації Юрій Погуляйко, звільнили братів Анатолія і Павла Романіків з Рожища, Богдана Озімока з Рожичинської громади та Олексія Коваля з Доросинівської громади, Миколи Гойдала із села Нискичі та Віталія Герасимика з села Будятичі. У рамках 50-го обміну в Україну повернулося 207 військовополонених, серед них 95 представників Збройних сил України, 56 нацгвардійців, 26 прикордонників, 29 воїнів територіальної оборони та один представник Національної поліції України, повідомили на Facebook-сторінці Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими.